У Запоріжжі продовжується програма з розвитку міського транспорту. У минулому році за бюджетні кошти придбали 35 автобусів великої місткості та розпочали реалізацію програми «Запорізький трамвай». Продовжується програма і цього року. Члени виконавчого комітету Запорізької міськради прийняли рішення про відкриття нового маршруту номер 59 – вулиця Чумаченка, набережна магістраль. На маршрут будуть виходити 9 автобусів великої місткості. Крім того, цього року планують придбати 12 трамваїв, а також 50 автобусів на умовах фінансового лізингу. Ми з вами йдемо по програмі лізингу. У нас вже працюють на, будемо так казати, на трьох маршрутах. 17, 18, 72 маршрути. От, наші комунальні автобуси. І далі будемо продовжувати. Я вже колись казав, що не потрібно, мабуть, бюджетні кошти використовувати для того, щоб закупати, чи брати в лізинг, чи ще щось. Да? Але сьогодні частний бізнес чи приватний бізнес не бере на себе відповідальність. Тому місту приходиться брати на себе цю відповідальність. Не менш важливим залишається і питання ремонту доріг. У квітні планувалося розпочати ремонт на греблі Дніпро-ГЕС, втім до робіт приступити не можуть. Міський голова Володимир Буряк зазначив, що спочатку необхідно провести підготовчі роботи, щоб уникнути транспортного колапсу. Якщо ми підготуємося до цього, якщо ми зробимо і виконаємо ті питання, які сьогодні є у нас, тому і буде далі цей ремонт. А поки що на сьогоднішній час ми не готові до цього, тому що я не хочу допустити колапсу транспортного в місті Запоріжжя.